Рома, Доброго привет. вечора. Вот как раз из города Мордора Роман с нами. И вот мы сейчас, ты слышал, да, ведь концовочку разговора про то, что они, какие планы они вынашивать могут в отношении Украины. Вот ты можешь рассказать свою точку зрения и задавать, присоединяться любые вопросы Павлу, как бы для того и включили. Слухайте, ну мені здається, вони будуть просто качати ситуацію. Тобто немає якогось стопроцентного плану, як вони будуть діяти. Зараз вони ганяють там танки вздовж лінії фронту, мобілізація, ці гауляйтери на фоні російських прапорів. Це все робиться для того, щоб наш молодий і, як дехто вважає, недосвідчений президент дав задню. І весь цей виступ, власне, для нього. І вони будуть діяти по ситуації. Тобто танки заряджені, пушки заряджені. Вони будуть комбінувати військові дії і, відповідно, такі політичні і інформаційні. І я хотів би поправити Павла. Насправді, Зеленський вже нацист. І про нього говорять в такому ключі, що він навіть гірший, ніж Порошенко. І риторика російського державного телебачення, вона насправді на рівні 14-го і 15-го року. Це слова війни. І єдине, що мене трошечки заспокоює, але не повністю, в тому, що насправді українська карта для російського суспільства, вона вже не розіграна. Якщо вони зараз почнуть якісь такі серйозні військові операції, які призведуть до великої кількості жертв на російських військових, в якому б статусі вони не були б на українській землі, це не спрацює, бо вони вже перегодували Україною російське суспільство, і такого, як раніше, що він там отримав статус полубога після анексії Криму, зараз не буде. Тим більше всі розуміють, що Зеленський буде змушений виконувати свої обов'язки, і армія буде змушена виконувати свою роботу, захищати нашу батьківщину.